Слава Україні, друзі! Давайте черговий раз скажемо дякую хлопцям і дівчатам Збройних сил України, лікарям, волонтерам і всім-всім людям, хто наразі допомагає нам боронити нашу Україну. Друзі, а сьогодні ми з вами приготуємо швидкий рецепт фантастично смачного вітамінного салату. Всього декілька простих заготовок і ось така смакота вже перед вами. Швидко, просто і доступно. Все, як ми любимо. Тому ходіть зі мною, я покажу, як приготувати. Салат не лише дуже смачний та корисний, а й простий у приготуванні. Отже, щоб його приготувати, візьміть 200 грам відвареного буряка, листковий салат 120 грамів, 100 грамів фети та волоських горіхів, для соусу французьку гірчицю, соєвий соус, мед і рослинну олію. Всі інгредієнти є на екрані або в описі під відео. Отже, спочатку подрібнемо вже підсушені попередньо волоські горіхи. Можна взяти будь-яке насіння або інші горішки. Ось так, готово. Далі подрібнемо фету. 100 грамів фети, нарізаємо її на квадратики. Готово. І черга буряка. Буряк я готувала у мікрохвильовій печі дуже швидко. Ось так, теж на квадратики. Для соусу просто з'єднаємо всі інгредієнти. А саме, французьку гірчицю цільнозернову, мед. Туди ж додаємо рослинну олію, я беру оливкову, лимонний сік або оцет і соєвий соус. Гарно перемішаємо і все, заправка готова. З даної кількості інгредієнтів можна зробити 2 порції смачного салату. Я використовую ось таку листкову зелень, мікс. Отже, викладаємо на тарілку спочатку салат, гарно промитий. Наступним іде порізаний бурячок. Дуже-дуже вдале поєднання, друзі, смаків, текстур і ароматів. Наступною пішла фета. Щедро, не жалкуйте соусу зверху. Присмачуємо ось так. Вже дуже-дуже апетитно. І наостанок подрібнені волоські горішки. І все, друзі, дуже просто, смачно і незвичайно, тому обов'язково раджу приготувати ось таку смакоту і спробувати. Всім бажаю приємного апетиту, хто збирається їсти. Друзі, дякую вам за теплі коментарі, за підписки і лайки. Дякую за те, що підтримуєте український контент. Це наразі для нас дуже важливо. Слава Україні!